Анатолій Кичинський, поет, 2006-го став лауреатом Шевченківської премії. До повномасштабного вторгнення Росії він жив і видавав свої твори у Херсоні. Через півтора місяці після окупації, каже, з дружиною покинули місто. Залишили квартиру, майно віддали на зберігання друзям. Порожнеча така, я нічого, ну, в принципі, робити не міг. Ні писати, ні живописом займатися. І навіть тут я десь поступово заповнюю оцю порожнечу, щоб її не було. Всіх тих, хто пов'язаний думками і почуттями з Україною, це для них найперші вороги. Ясна річ, що їм цих ворогів треба знищити або десь відправити в якісь табори, щоб вони подалі від того були. Тобто, я думаю, саме така доля чекала б і мене. У Луцьку поет із Херсона зустрівся із волинськими письменниками, шанувальниками української поезії, давніми знайомими. Письменниця Надія Гуменюк говорить, давно знайома з його творчістю. Це дуже цікава особистість. Насамперед, звісно, поет. Дуже тонкий лірик, дуже такий глибокий, філософський. Окрім того, він художник. Поет пише про любов до землі, поет пише про кохання, поет пише про рідну землю. Він, в нього тематика дуже широка. Сьогодні в бібліотеках Луцька автор провів кілька літературних вечорів. Соліст гурту «Чорні черешні» Юрій Поліщук розповів, що в репертуарі мають пісню на слова вірша Анатолія Кичинського «Кінь трави не їсть, кінь води не п'є». Кінь води ларве, кінь сльозу ковта, кінь без вершника, битий шлях верста, і води не п'є, і трави не їсть, кінь про смерть мою несе чорну вість. Письменниця Ніна Горик називає Кичинського топовим поетом сучасної України. Його книжка «Сотворення цвіту» – це вибрані поезії за багато років його творчості. Кожна сторінка зачаровує, вражає поетичною потугою. Зараз Анатолій Кичинський живе у Рівному. Вірить у перемогу України і сподівається якнайшвидше повернутися додому. Україна переможе. Однозначно. І багато моїх товаришів, друзів теж переконані в цьому, і це дуже добре, що український народ все вірить саме в перемогу. От тільки з цим я пов'язую майбутнє. Павло Мельничук, Сергій Данилюк, Суспільне, Луцьк.